Доброго вечора. Ми з України. Вітаю! З вами Грошей. Це проходження першого доповнення до гри Resident Evil Village. І це доповнення має назву Тіні Роуз. Та сама Роуз, котру ми рятували основну частину цієї гри. Ходімо, подивимося, так, складність, та звичайна, звичайна складність. Привіт, пес, вибач, що спізнилась. Пусте, я насолоджуюся. Ти хотів сказати мені щось важливе? Сподіваюсь, Кріс не хоче залучити мене до своєї операції, бо я вже йому сказала, що цьому не бути. Я ж бачу, як він ганяє тебе і решту вовків, мені такого не треба. Йдеться не про це, йдеться про тебе. Про мене? Я хвилююсь, як у тебе справи в школі? Серйозно, ти хотів поговорити про школу? І ті погані дівчата досі обзиваються? Тобто, чи вони досі мене... Не кажи так, поглянь на мене, ти не потвора. Потвора, і ти це знаєш? Саме тому я соромлюсь всіх у школі. Якби вони знали, хто я насправді. Тобто, ти не маєш друзів, з якими можна поговорити? Про що поговорити? Про те, що я фактично не людина? Що я жахливе чудовисько? Але без друзів навіть краще. Не доведеться їх вбивати. А якби ти могла позбутися своєї сили? Я позбулася її, не вагаючись. Що ж, тоді я дещо для тебе маю. Пес, що ти для мене маєш? Ти вже знаєш про Міранду та Мутаміцет, як вона одержимо його досліджувала, ставлячи експерименти на людях, зокрема на мені. Саме так. Але ти не знаєш, що ми недавно знайшли нові дослідницькі дані. Вона відкрила очищувальний кристал, здатний усунути мутаміцет з носія. Очищувальний кристал? Якщо заволодіємо таким кристалом, ймовірно, зможемо допомогти, або ж взагалі усунути твою силу. Жартуєш? Не жартую, але її нотатки не повні. Хоча я, здається, знаю, де шукати решту. Тоді вперед, знайдемо їх. Де вони? Тут. Що? Це частина мегаміцету. Він поглинає та зберігає спогади людей, які помирають поблизу нього. І це стосується Міранди та всього, що вона знала. Якщо війдеш у її свідомість, ми вірно зможемо розкрити таємницю очищувального кристалу. Чекай, як це війдеш у її свідомість? Ну, твій зв'язок з мегаміцетом дасть змогу дослідити відомості всередині нього. Пес хоче мене розвести. Божевілля. Твої слова божевілля. Так, Роуз, так, але це безпечно. Просто уяви, що ти наче прогулюєшся чимись спогадами. Ти справді думаєш, що мені допоможе? Думаю, варто спробувати. Що ти втрачаєш? Ну, реально, що ти тут такого втрачаєш? І як мені це зробити? Ти... Чорт, я навіть не знаю, спробуй зв'язатися з ним. Побачимо, що буде. Добре. Гаразд. Чорт з ним. Пес, що ти накоїв? О боже, Роуз, така дивачка. Ага, вона ніби бачить те, чого нема. Моторошна. Не лізь до нас, потвора. Уяви мати таку подружку. Вона точно ненормальна. У неї на руці щось ворухнуло. Що з нею? Замовкніть.
Нормально і так. Булять і булять. Будь ласка, досить! Я так зрозумів, ми зараз будемо повертатися до того поселення. До замку Дімітреску, можливо. Я ще тут? Пес! Пес? Де ти? Пес! Так, не має бути. Знайти очищувальний кристал. Так, я не зрозумів. Я не хочу грати від... Да, коротше, я там полазив. І не можна повернутися до першого обличчя. На жаль, мені більш подобалось грати від першого обличчя. Так, згідно з мірандиними дослідами, Мегаміцет зберігає спогади людей, що померли в області його впливу, поглинаючи їх своєю величезною свідомістю. Спираючись на наші попередні контакти з пліснями, ми також знаємо, що заражені мутаміцетом люди пов'язані з своєрідною пліснявою мережею. Спираючись на ці відомості, можна припустити, що суб'єкти із сильним зв'язком з мутаміцетом можуть за допомогою мережі отримувати доступ до спогадів померлих всередині мегаміцету. Цю теорію, ймовірно, можна перевірити за допомогою лабораторного взірця мегаміцету, який ми отримали 16 років тому. Нам лише потрібен придатний суб'єкт, який має зв'язок із пліснявою. А це, на жаль, проблематично. Політика нашої організації забороняє нам безпосередньо контактувати з особами, що заражені мутаміцетом. Я розумію етичну сторону питання, однак через цю заборону підтвердити теорію неможливо. Мені боляче думати про те, скільки користі людству могло б принести таке збереження й індексація свідомості. Свідомості, мабуть, да, свідомості. Нагода зберегти чи навіть повернути видатні розуми. Можливо, заборону вдасться якось обійти. Можливо. Зараз ми подивимося. Так, в мене є, да, так. Мапа є в якоїсь лабораторії. Сидимо. Боже, від третього обличчя так не хотілося грати. Воно ще й давало мені вибір. Стоп. Що? Це ми де? Обстежити оточення. Це замок Дімітреску, мені здається. Здається, це замок Дімітреску. Ну, схоже на нього. Мені не подобається те, що я вже бачу кров. І мені не дають зброю. Якщо не покваплюсь, буду наступною. Треба забрати кристал. Так, тут нічого, туалет. Так, бігати швидше вона не може чомусь. Тут щось взяти? Ні. Зброю мені не дають. Це що таке? Це є той мутаміцет? Воно живе? А, воно що? Так. Чи червички? І що? Ну не можу я їх, коротше, покрутив і все. Хтось не встиг втекти. Бредота, що це таке? Я можу якось? Ні, воно мені нічого не дає. Я думав, може я якось влізу в нього. Якийсь скрімер зараз буде, як завжди. Випусти! Тут хтось є? Тут небезпечно. Що? Чому? Тримайся, я спробую знайти ключ. Тепер ключ знайти треба, когось ще звільнити.
Ну, Роуз розуміє, що ми, ну, не в реальному житті, а ми в, по суті, що це, голова матір Міранди? Правильно ж? Когось тут звільняти? Така собі ідейка. Так, воно, крюк є. Що ти хочеш зробити? Ну да. Як завжди, трупів. Щось починається. Я ж кажу, щось починається. Це ж моє ім'я? Цікаво. Мені це не подобається, чесно кажучи. Так, щоб отримати мистецький витвір, просто прикрась тіло зайця. Розкладання не проблема. Зауваження, нанеси трохи гриму, він надасть тілу живішого вигляду. Щоб отримати мистецький витвір, просто прикрась тіло зайця. Якого зайця? Так. Тіло зайця. Де тут заяць є? Коротше, десь тіло зайця є якогось. Блять, хто там? Так, я там щось можу зробити. Ключ до камери. О, це ти даремно. Добре. Та ні, не добре. Це хто? Це якась людина. Га? Роуз. Що це в біса таке? Да. Що хотілося б сказати? Я був правий. Цю гидоту не треба наступати. Роуз так і зробила. Це я щось пам'ятаю, десь я таке вже бачу. О, тут двері зачинились. Бридота! Куди мені треба, я там вже і не пам'ятаю. А, що то було? Мені здається, там і звільняти вже нема кого. Ну. Тепер відімкнено. Якийсь малюнок бачу. Бачу малюнок. Що це? Сімейка якась. А треба тікати, то тупо байт. Якого? Ні, не треба. Допоможи! А хтось допоміг реально. Хто допоміг? Дякую, я вже думала... Ого, Роуз, вітаю! Ти ж викопана... я. Хто ти? Я Роуз. Що тут діється? Треба йти звідси. Але ж... Тут дуже небезпечно. Якось дивно взагалі. Ну, в принципі, начебто і не дивно, тому що... Стій, почекай! Оця Роуз, котру ми тільки що побачили, котра вже втекла від нас, вона повинна була бути тут. Це ж голова матір Міранди, правильно? І в її розумі є Роуз. А тут ми це по типу щось... А ми прийшли сюди у своїй уяві. Допоможи підняти. Але вона якось на робота схожа.
І черевички в неї такі схожі, як там ми бачили. Ну, один. Чекай! Куди ти? Так, давай за нею лізь. Зараз їй щось зжере, ми туди більше і не поліземо. Куди вона так, ну... несеться прям. Ще одна Роуз? Що відбувається? І там ще одна, і тут. Їх більше, і вони всі схожі на мене. Ти знаєш, що тут діється? О, ні! Нема! Знайти руки. Ну, тут десь треба відчинити ворота. Та ось ово. Іди глибше. Так, потрібно скоріше знайти те руків'я, іди глибше. Нам от сюди. Так, зачекайте, отут що? Замкнено з цього боку, да? Да, нічого нового. Це що за звук був? О! Роуз! Давно не бачилось. Стільки тіл. Да, дивно. Роуз, я дивлюсь... Ааа, блядь, твою мать! Невже її... Боже! Боже, її вбили, так. А тебе не здивувало, що там повбивало ще декілька таких, як ти? Тебе, ну, там прям все трупами усіяно було. Мені не подобається, знаєте, що? Що мені зброю не дають. О. Лізь туди, давай. Що? Вони помирають? Воу. Роуз, допоможи! А. Боже. Не треба тікати. Чи мені теж хтось допоможе? Ага, оу, мені зброя не потрібна, в принципі. Тут Гаррі Поттер пішов якийсь. А ну, жахни ще раз. Та ні, жахни. Роуз, ну ти як ото, ну чесно. О, я можу тепер швидко бігати. А зачем, навіщо мені взагалі бігати швидко, якщо я можу жахнути? Що воно так довго відчиняється? Нужба, нужба! Так, ти, бредотник. Ні, ну майже схопив. Та ну! Так, доджимо. Боже мій, боже мій! О, це я пам'ятаю. Що, глухий кут? Жахни ще раз. Та жахни їх. Роуз, треба жахнути. Давай там, там рукою якось. Ні, в принципі, що це таке? Так теж, в принципі, можна було. Я не подивився, що там було праворуч. О-о-о, руки, руки. Да, я ж кажу, це замок Дімітреску. Сюди, якого? Це той самий замок сюди. А хто мені допомагає? Нічого взяти не можу. Давайте подивимося. Може я щось десь провтикав? Ні, наче все. Це мені дуже подобається. Зараз скрімер буде. Повинен бути. Отут. Тута.
Опа. Я таке не пам'ятаю. Ну, це замок Дімітреску. Це прям 100%, я в цьому впевнений. Пригоди батька продовжуються. Ні, ну це ти якусь фігню робиш зараз. Все гаразд? Що? Хто? Що ти таке? Не ворог. Добре. Що то за тварюки? Що тут діється? Йди негайно. Як? Що це таке? Де я? Іди, поки можеш. Ні, спочатку позбудуся плісняви. Тут є кристал, який її усуне. Треба його знайти. І я не піду, доки не знайду. Дуже небезпечно. Хто ти? Мій янгол-охоронець? Так. Це батько, це Ітан, я вам кажу. А як тебе звати? Якщо ти янгол, тоді... Гебріал, Майкл, Ітан. Майкл. Гаразд. Майкл. Що далі? Тут небезпечно. Іди. Коротше, цей янгол... Береження робимо. Цей янгол, скоріш за все, Ітан. Він ж також був пліснявою. О. Так, для мене найбільша честь те, що ви доручили мені таке важливе завдання. Повідомляю вам, що рідка порожнеча має чудові властивості. Найочевидніша користь від неї, вона допомагає моїм собакам переслідувати здобич. Також рідка порожнеча прекрасно сповільнює зайців, що багато спрощує їх піймання. Деякі йолопи навіть вступили з нею в контакт, після чого вона цілковито їх поглинала. З огляду на це, я впевнений, що зможу виправдати ваше очікування, принести вам результати, яких ви там бажаєте. Це той лікар? Ну, той пес? Він нас, коротше, підставив, я так зрозумів. Розвів Роуз? Вона також може як? А, ми можемо ховатися, да? Це ж вона не присіла, це вона ховається. Схоже, в мене зброї не буде. Мені це не подобається. Схоже, зброї не буде. Буде тільки втеча. Медзась. Окей. Я вже бачу ще одну Роуз. Бідолашні. Які вони, бідола, тікай, ніби на кону твоє життя. Адже так і є. Від кого тікати? Хто ти такий? А, то може вона не нам. Та ще він може не нам. Чи нам? Чи не нам? Навіщо вона туди йде? Герцог! Я помітив, то герцог! То герцог ще одна піймалася. Герцог, вітаю. А ти жвава. Треба було так жваво тікати. Тоді б гонитва видалась набагато захопливішою. Відпусти, відпусти! Видається, що цей зайчик недостатньо сильний. Шкода. Якби ти все-таки змогла втекти, то мала б очищувальний кристал. Кристал? Кристал? Реально? Хто це?
О, маємо нового зайчика для гонитви. Боже, яка ти... Подивимося, який він швидкий. Знайдіть її! Вистежте! О, почалося. Що це таке? Відвали. Ви також відваліть. Герцог, що за підстава? Замкнено з того боку, я не туди пішов, боже. Мені на вихід. Правильно? Слава Богу, вихід. Лайно. Лайно, реально лайно. Куди мені тепер бігти? А в мене є суперсила. У небезпеці. Потрібна зброя. Де мені її взяти? Пістолет. Бо в мене все ж таки буде зброя. Серйозно? Де я тобі візьму пістолет? Торкнись моїх слів. Що? Отак? Так а може ти мені таким чином не пістолет даш, а просто кристал? Чи там рушницю? Наведи та стріляй. О, дякую. Ти прям пояснив, що робити. Помирати будемо сьогодні, ні? Так, набої мені робиш? Майкл. О. Пістолетні набої. Так, перезарядка. О, все, все, все. Я зрозумів, мені схоже от... Ні. Так, сюди не можна. Куди мені? Назад? І де ж мені знайти нового зайчика? О, нам сюди. Нема? Це точно кристал. Ну і що? Великий кристал сяє тьмяним блакитним кольором. Мені маски треба знайти, да? Послідовники чекають на свої маски, бронзова, срібна, золота. Коли вони надінуть їх, звільняться. Думаю, що їх... Короче, мені маски треба, да? А оце саме... Оце, оця маска, це як у герцога, що мені його вбити все ж таки прийдеться, да? Шкода. А, тут у нас безпечна зона. Та ти що? Так, так, так. Окей, куди нам треба тепер? У нас є варіант туди піти. От тут був прохід, котрий я не відчинив. Я не знаю, взагалі можна... Вже його і... Ніяк не можна було відчинити. Подивимося, що на другому поверсі. Подивимо, по-перше, тут я все залутав чи ні. Схоже на те, що все. На другий поверх... Що, можу пройти чи ні? Начебто можу, але я можу і на перший піти. А ні, не можу. Значить, все, в мене один прохід, окей. Побігли, подивимося, що там далі. О, рушниця. Ми знайшли рушницю. Ну як знайшли? Так, там щось, там набої бачу. Взаємодія. Потрібен якийсь ключ. Друг мені те, що бачить істину трьома очима. А ти що? Так, є набої. Питання, далі ми куди йдемо? На вулицю? А, все, на вулицю не йдемо. Потрібно щось інше. Та я зрозумів, боже. Тоді йдемо сюди. Так, а тут буде прохід на кухню та підвал. Що я не помиляюсь. Що тобі погано, чи що? Що? Навіщо витрачати на тебе набої? Опа! А, то їдальня рушниця то була. Ти просто її не залутав. Він мене не чує?
Ні, чую. Да, це Гаррі Поттер якийсь, я вам кажу. Це дементори. Вони поглинають все. Всі гарні ці спогади. Що ж я тут не залутав? Болторіс. Замкнено з того боку, все мені на вулицю. Мені тепер на вулицю треба йти. Ну, не так просто ж, правильно? Я ж кажу. Сюди. Має допомогти. Якщо хочеш допомогти, захищає від тих тварюк. Що, ти мені набої даєш? О, круто, не можу. Що? То я сама за себе? Прекрасно. Столетні набої, а чому 8? Ну... Дай мені ключ взагалі просто. Три оки, бачила? Бачили таке? Такий мені ключ потрібен. Болторіс. Чпоньк. Красиво. Не знаю, не хочу стріляти оце. Тут росте щось огидне. Та що-що? Щось там росте, коротше. Трава. Я стріляти не можу, да? Не спробував. Ага, воно перша маска. Я правильно зрозумів? Як... Маска недосяжна. Розбий ядро. Ядро? Ти про ту грудку? Як я її розіб'ю? Своєю силою. Своєю силою? Да, ти ж сильна. Я ж прийшла сюди, щоб її позбутись. Це єдиний спосіб. Гаразд, але як? Що мені зробити? What am I supposed to do? Жахни рукою. Потрібен підсилювач. Що? Що це? Іди далі, через двері. Підсилювач потрібен якийсь. Кому він потрібен? Я хочу просто натиснути якусь клавішу і жахнути. О. То я буду зараз жахати, короче, всі ці кульки. Так, да, тут ж просто так я тут нічого не залутаю, правильно? Взаємодія. Так, ми подергали трошки ці двері. Так, порох. Щоб вони відмітились на мапі. Так, вони хопати мене будуть за ноги, за руки. Бо якось не цікаво, чи що. Хімрідина, це що? Ці речі можна поїдати. Трава плюс хімрідина, порох плюс хімрідина. Хімрідина і порох. Вау. А заїтана в мене трохи інший рецептик був. Так, оці двері ми позначимо зараз. І біжимо сюди. Який підсилювач мені треба? Якийсь підсилювач. Як він виглядає хоча б? Щоб дізнатись. Було б круто. Так давайте, бо... Це була помилка. А я ж начебто дав. У мене ж є один. Чи нема? А чого я не можу його використати? Давайте, йдіть сюди. Два дементори. А я сюди побіг. Ну, щоб набої не витрачати на них. Зараз в мене буде якась суперсила, я вас
як жахну. Так, воно там щось є, чуєте? От там. Коротше, мені треба знайти підсилювач, щоб в мене була сила моя. Крутезна. Ні, сюди я точно не піду, треба пошукати... Та ось сюди, що ти ото? Я все не... Все знаю, як треба робити. Я перший раз в цю гру граю. Що ти, Роуз, така прям... Туди не піду, сюди не піду. Так, я минулого разу тут кристальчик не знайшов, чуєш? Може десь знайдемо? Герцогу продамо? Лізти на дах мені щось взагалі не хочеться. Минулого разу, коли я сюди поліз, там, ну, щось погане було. Боже, лізе і лізе. О, черепашка. Черепашка, черепашка, черепашечка. Так, щось... Там я зрозуміло, що я там багато чого не залутав. Окей, коротше, ходімо. Блять, гадотники, ви і тут є. Тут нічого. Так, там наче... Ото порох начебто. Ну то вже пізніше, то вже пізніше. О, воно, ми знайшли. Давай. Так, взаємодія. Так, я знайшла спосіб, як докорінно дестабілізувати частини мутаміцетної мережі. Потрібно впровадити розладнувальну силу, щоб заблокувати автоіндуктори, які використовуються для зв'язку. До прикладу, щільні пліснєві ядра, відомі як склероїці. Боже, внаслідок такого розкладу починаються розпадатися на клітинному рівні та знищуватись. Так, склероїці утворюються, коли мутаміцет розвивається в новому місці та слугують своєрідним якором чи основою, вони часто пов'язані з ділянками рідкої порожнечі, через яку поширюється пліснява. Розлад автоіндукторів склероїців призводить до їх розпадання. Уся рідка порожнеча з'єднана зі склероїцями також руйнується. Видається, що дестабілізація склероїцій надсилає сигнал про те, що місце стало непридатним для існування мутаміцету, після чого весь мутаміцет відступає. Зрозуміло. Так, травичка. Так, окей. Колба з РВ варіантом першим. Так, давайте збереження. Збереження. Треба, щоб жахнути. І що мені з цим робити? Зосередься. Зосередься? Гаразд. Тупо кайф. Почуваюсь інакшою. Застосуй до ядра. Спробуй. Так, подивимося, чи спрацює. Як? Я бачу, в мене з'явилась позначка. Праворуч, знизу. Де ядро? От, зосередься. Вау! Вау! Пістолетні набої, народ! Ху-ху! Давай отак зробимо, і вона... Ага, ну воно, бачите? Воно по типу каже, ні, так просто не буде. Тому мені швидко треба все робити. Окей, я зрозумів. Так, тут ми все залутали начебто, да? Дивимося по мапі. В майстерні щось залишилось, воу. А що я в майстерні не залутав? Ще раз.
А тут що, в доповненні також є якісь кристали, там... Нема ж кому продавати. Чи з герцогом поговоримо? Та ні, ну нема чого тут лутати. Щось треба знайти. Ви щось бачите? Ну тут я не можу нічого з цим. Суперсила. Так, просто тоді шукаємо. Ну, десь повинно бути в проході, щоб воно впало. А, хімрідина тут. Просто була хімрідина. Так, окей, народ. Я роблю збереження і на цьому вже буду закінчувати цю серію. Отак у нас виглядає Роуз, кому може цікаво було подивитися ще раз на неї. Я сподіваюся, вам вона сподобалась. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. А з вами був Агароша, тож до зустрічі та мирного неба над головою. Слава Україні!